Велике футбольне поле, легкоатлетичні доріжки, яма для стрибків. У Кривому Розі занедбаний стадіон «Спартак» перетворюють на сучасну спортивну арену. Тут же готове газонне покриття. Всередині підтрибунних приміщень вже зробили утеплення та облаштовують перестінки. А на території кросфіт-майданчика підготували основу під гумову бігову плитку. Стадіон реконструюють державним та обласним коштом. Вартість об'єкту сягає 170 мільйонів гривень. На якому етапі модернізація та коли арену планують ввести в експлуатацію? Далі в сюжеті. Криворізький стадіон «Спартак» не ремонтували 30 років. Нині тут кипить робота. Зокрема, на майданчику для кросфіту та легкоатлетичних доріжках підрядники зробили основу під гумову плитку. Нині будівельники працюють над трибунами. Вони демонтували стару, а всередині нової штукатурять приміщення та утеплюють залізобетонні конструкції. В новій трибуні будуть роздівалки для футбольних команд, будуть душові, будуть санузли, будуть кабінети для тренеров і суддів. Стадіон розраховано по старій трибуні 3617 місць, по новій трибуні 3548 сидячих місць. Велике поле, легкоатлетичні доріжки, яма для стрибків та майданчик для кросфіту. Таким буде криворізький «Спартак» після завершення усіх робіт. На футбольному полі підрядники вже уклали натуральний газон. Згодом встановлять велике електронне табло та потужні прожектори. На стадіоні тренуватимуться не лише футболісти. Будуть працювати секції боксу, секції боротьби, секції легкої атлетики. Також буде яма для стрибків. Все робиться для того, щоб мешканці займалися спортом в комфортних умовах. Модернізація стадіону «Спартак» – частина програми «Велике будівництво». Об'єкти реконструюють державним та обласним коштом. Вартість – 170 мільйонів гривень. Торік з обласного бюджету виділили майже 23 мільйони гривень. Цьогоріч запланували понад 39 мільйонів. Місцеві від оновлення спортивної арени в захваті. Він давно вже не ремонтувався, років, мабуть, 30. Не ремонтувався зал, спортивний зал. Тільки поставили стеклопакети, поле. Пришло негодность, и сейчас его переделали. Поле в очень великолепном состоянии. Трибуны сделали красивые. Стадион европейского стандарта. На черзі облаштування доріжок та ям для стрибків у довжину, баскетбольного майданчика та тенісних кортів. «Спартак» планують здати в експлуатацію восени. Веніамін Кривдін, Олексій Гжижа, Open News, телеканал «Відкритий».